Харківщині сутичка і стрілянина у селі Ольшани. Один загиблий і троє постраждалих. Не на життя, а на смерть зійшлися роми з українцями. Ворожнеча між людьми назрівала вже давно. З приходом нового сільського голови все вкрай загострилось, розповідають цигани. Одні стріляли, ті камнями кидались. Ну, бойня. Усе почалося об 11 ранку. З десяток місцевих ромів прийшли на зустріч із сільським головою, 30-річним Андрієм Литвиновим. Кажуть, два дні тому він начебто побив їхнього товариша. Почалася сварка, голова покликав на допомогу своїх знайомих. Усе сталося ось тут, біля селищної ради, просто у центрі Ольшан. За два десятки людей накинулися один на одного. У хід пішли бруківка та палиці. Хтось почав стріляти. Свідки чули з десяток пострілів. В результаті конфлікту поранення отримали кілька людей. Чотирьох ромів із вогнепальними пораненнями доправили в лікарню. Згодом медики повідомили про смерть одного з них – батька ось цього хлопця. У загиблого троє синів і саме з наймолодшим, начебто кілька днів тому, й побився селищний голова. Тепер же родина загиблого стверджує – смертельний постріл зробив батько Віта. Вистрілили в нього, вистрілили, це Літвін вистрілив. Що, це та да, да, старший Літвін, а це травмата. Он председатель, он да. Ходит ну, сзади именно упор. Я стоял, просто разговаривал с ними и все. А когда все уже заварилось, я увидел, что человек лежит, с двумя цыганами бросил в машину и отвез его в больницу. А стріляли із какого? Откуда я знаю? Я не видел, я спиной туда был. Після бійки кілька десятків ромів зібралися штурмувати сільраду й лікарню. Тож до місця підтягнули силовиків, вони оточили периметр. Селяни кажуть, останнім часом протистояння з ромами тільки поглиблюється. Ті, як їх назвати, національність, постійно там то дівчинку, то поб'ють кого-то. Тобто, ну, вони вже випрошували. Тобто, і що я, наскільки слышав, вони приїхали з угрозою. Сім'ї наші живуть здесь давно, вже по 50 років живемо. Не було такого, не було. А от це малолетки стали председателем, він став малолетка називається. Який з нього председатель? Наразі в поліції жодного затриманого. Відкрито два кримінальних провадження за статтями хуліганство і навмисне вбивство. Слідчі опитують свідків, з'ясовують обставини події. На допиті і сільський голова, каже, конфлікт намагався владнати з ромами мирно, а як тепер бути, поки не знає. Поки, чесно, невеликий стрес такий, тяжело зараз розібратися і зрозуміти, що робити далі. Люди мені зараз дзвонять, да, вони там то в больниці, то там, то там. Люди дзвонять і кажуть, що сказали, що будуть різати всіх. Цієї ночі поліція чергуватиме біля лікарні та селищної ради, аби уникнути можливих погромів та сутичок. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти», ICTV.